В Україні 7. Говоримо про перші новини понеділка. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Двоє українських військових загинули. Четверо дістали поранень попередньої доби на Сході. Бійці підірвалися на мінно-вибуховому пристрої. Загалом російські окупанти 6 разів відкривали вогонь по українських позиціях. Атакували з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї поблизу Луганського, Водяного, Гнутового та Лебединського. Окрім позицій ЗСУ, бойовики цілили і по мирних мешканцях. Зокрема, накрили вогнем село Південне в Бахмутському районі Донеччини. Про це заявила українська сторона спільного центру з контролю та координації. Повідомлення про обстріл надійшло напередодні. На місці знайшли вирву від вибуху міни 120-го калібру. Осколки пошкодили фасад будинку культури. Люди не постраждали. Президент Петро Порошенко підписав закон про підвищення соцзахисту військовослужбовців. Документ має врегулювати питання соціального захисту громадян, які боронять Україну та стримують збройну агресію Росії на Донеччині та Луганщині. Це забезпечується і гарантується права українського війська в зв'язку з проведенням операції об'єднаних сил. В той же час гарантується підвищення рівня соціального захисту українських військовослужбовців. І на сьогоднішній день я переконаний, що це є той крок, яким ми рухаємося в дуже правильному напрямку. І напередодні в Авдіївці президент урочисто відкрив новий газогін. Разом із Петром Порошенком на Донбас прибули майже 70 дипломатів, аби ближче ознайомитися із реаліями зони конфлікту та ефективніше надати очільникам своїх держав інформацію про стан справ. Порошенко заявив, що закликатиме країни ЄС взяти шефство над відновленням міст Донбасу. Зокрема, вже досягли домовленостей з урядом Литви, яка підтримуватиме Авдіївку. На Закарпатті незаконно вирубали цілий дубовий гай неподалік міста Тячів. Працювали лісоруби кілька місяців. За цей час знищили сотні дерев. Наші кореспонденти продовжать. От такі кривенькі, тоненькі, ніхто нічого не вирубав. Гарно вирубували, тільки гарну деревину. Активіст Іван Фіцай показує, що лишилося від столітнього дубового гаю. Пеньки та зрубані верхівки. Зібрали тільки стовбури. Забрали з дерева, із дуба, 2-3 кубики, яке має ціну, приблизно кубик стоїть від 15 до 20 тисяч гривень. А остальне залишили. Це все, що йде на дрова. Ліс вирубували кілька місяців. Уперше активісти забили на сполох ще в червні, коли на гарячому спіймали дроворубів. Ви мікову такі обче? Що ви хочете? Я тобі показав документ. Я тобі показав документ. Я тобі документ показав. Лісоруби показували дозвільні документи на вирубування абсолютно іншої ділянки. Активісти викликали поліцію. Значить, абсолютно немає ніякого клейма. Про яку чистку можемо говорити, коли ось тут такий бардак? У місцевому держлісгоспі несанкціоновані вироби не зупиняють. Мовляв, дубовий гай не під їхньою орудою. Це той масив. Так. Де проходять рубки. Наша територія починається, бачите, де виділені воділа, наша територія знаходиться далі. То неблагополучні, неблагонадійні якісь громадяни, які не працюють ніде, а їсти їм треба, і видно, вони вирубують. У лісгоспі припускають, що дубовий гай належав Тячівській об'єднаній громаді. Та ви що, які я міг дозволити давати? Я наоборот, я міністрі казав, я звертав не один раз їхню увагу, що підіть ці дуби, якщо вирубали, то їх рядом по селах лише на пілораму відвезли. Там наших аж 3 сотки. Друге, це за межами населеного пункту і буде відноситися до земель селищної ради Бедивля. Але тамтешній сільський голова запевняє, дубовий гай його селу не підпорядкований. Надто навіть не наша земля. Ліс на лісництву. Держлісгосп, ви розумієте, то воно не належить нам. От розумієте, крайнього немає. Та не лише там рубають всюди. Ось ви можете представити. Машини без номеру, без прицепа, без номеру ходять. То ніхто нікому уваги не звертає. У поліції за фактом незаконного вирубування лісу відкрили кримінальне провадження. Ще 2 місяці тому винуватців досі не знайшли. Та й власника дубового гаю назвати не можуть. Кому, власне, також кому належить дана ділянка? Встановлюється, триває досудове розслідування, там даються певні терміни.
Активісти переконані, справу хочуть зам'яти, адже якщо не знайдуть власника землі, то й потерпілого, який зазнав збитків, немає. Загалом у Гаю вирубали майже 250 дубів. За даними активістів, з продажу такої кількості лісу можна заробити близько мільйона гривень. Анастасія Старовит, Марина Коваль, Юрій Ковальов, новини телеканал Інтер, Закарпатська область. Стрілянина у Флориді. Чоловік відкрив вогонь у розважальному центрі у місті Джексонвіл. Саме там тривав турнір з відеоігор. Двоє людей загинули на місці, 12 поранені. Ще 12 травмувалися, коли втікали з місця події. Сам нападник застрелився. Чому таке скоїв, поліції не коментують. Тим часом у виданні Los Angeles Times повідомили, стрілець був учасником турніру і програв, тому і щинив стрілянину. За попередніми даними, підозрюваний 24-річний Девід Кац із Балтимора, штат Меріленд. Я не можу наразі обговорювати мотиви його вчинку. Розслідування ще триває. До нього також долучилося ФБР. Щонайменше три людини загинули через землетрус в Ірані. Ще 2,5 сотні травмовані. Їх доправили до лікарень. Підземні поштовхи магнітудою 5.9 сколихнули напередодні провінцію Керманшах. Без світла залишилися жителі 70 міст і сіл. Стихія зруйнувала близько 500 будинків. 4 дні на воді, 200 морських миль шляху і понад 1000 учасників. У Миколаєві триває масштабна вітрильна регата. Спортсмени готові боротися з будь-якими погодними умовами та труднощами, щоб прийти першими. У цьому переконалися і наші кореспонденти. Ці дівчата вирішили провести вихідні не в колі сім'ї, а на перегонах. Ось їхня яхта. Єдиний жіночий екіпаж боротиметься на рівні з усіма. Його учасниці переконані, у них є всі шанси стати першими, адже в таких регатах не раз здобували перемогу. У нас це любиме хобі, і ми участвуємо во всіх соревнованнях. Нам не подобається кататися, не подобається десь там відпочивати. Нам подобається участвувати іменно в гонках на яхті. Любов до вітрильного спорту не має вікових меж, підтверджують учасники. Один з наймолодших яхтсменів став юнгою 7 років тому. Звичайний прохожий думає, що як, ну, просто на яхті управляти, там, шкоти підбирати. А на самом деле це дуже тяжело. Кожну волну треба відробити, щоб бути першим. Пригадати, який порив буде, отвал, не отвал, заход. Ну, дуже цікаво. Регата імені Макарова щорічна і вже 17-та за рахунком. Цього разу на старт вийшли понад 30 екіпажів. Залежно від класу, яхти змагаються у 6 залікових групах. Спортсмени повинні пройти шлях від Миколаєва до Очакова, Коблевого, Тендрівської коси і повернутися назад. Це найдовша за протяжністю регата на Миколаївщині. Регата посвящена пам'яті почетного громадянина Миколаєва, знаменитого корабела, директора Чорноморського заводу Юрія Івановича Макарова. Ну, це всі, мабуть, знають одновременно. Регата являється чемпіонатом Миколаївської області серед крейсерсько-гоночних яхт. Тепер усе залежить від вправності яхтсменів. Фінішувати учасники мають у Миколаєві вже сьогодні. Судді визначать 6 переможців у групах і один екіпаж отримає приз. Катерина Сирокова, Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини телеканал Інтер. А в столичному гідропарку напередодні влаштували незвичний забіг. Учасники долали дистанцію в ластах та з надувними каченятами. Змагалися і на суші, і у воді. Як усе було, бачила Юлія Касян. Ласти замість кросівок, а в руках – надувне каченя. Такі головні правила для учасників. Дистанція та маршрут – символічні. 30 метрів пробігти піском і стільки ж подолати водою. Ідея в тому, в принципі, всіх соревновань, всіх івентах, всіх там забігів, щоб прилатити пляж, пространство, де можна прийти і прийняти участь в чому-то інтересному, в чому-то необычному, всією сім'єю або з друзями. Ось цю енергію направити все-таки на щось полезне, на щось веселе, позитивне. Ідею заходу, кажуть організатори, запозичили в пляжних рятувальників Австралії. В українській столиці такий забіг провели уже втретє. І щороку учасників більшало. Хтось записувався заздалегідь, а хтось приєднувався вже на пляжі. В ластах я тільки плавав, не бігав ніколи по пляжу. Спочатку на старті хвилювався трохи, але коли почався сам забіг, дуже все швидко відбувалося, я як-то
даже не думал о том, что надо бежать, я просто бежал, потом просто плыл, вот. Ну и в конце, когда я пересек линию, я прям не поверил, что победил. Приехала просто на гидропарк, и друг сказал, что давай зареєструємося, пробежимо. Итак, спасибо большое. Ну, я люблю активный учинок, бегти было легко, важко было трусти. Багато людей накидалося. Серед охочих випробувати свої сили знайшлися діти. Для них провели окремий старт. Було дуже тяжело, але ми старались. Я вже бігала тільки 2 роки назад, в 2016 году. Самое сложное было по колену бежать в воде, потому что всегда ты падал, и ласты спадали. А вот по песку там очень было легко бегать. Трійку фіналістів і серед дорослих, і серед дітей нагородили медалями та призами. Юлія Касян, Сергій Ведмідь, новини, телеканал Інтер. Поки що це всі новини. Оновлений випуск готуємо для вас на 8. Тоді побачимось.